Перекрито на автомобільній дорозі Т-09-06 Івано-Франківськ-Надвірна тимчасово закрили проїзд для транспорту. Це ділянка від сервісного центру МВС, що на вулиці Коновальця і до кільця у селі Черніїв. Тут зараз ремонтують дорогу. Підрядники укладають верхній шар асфальтобетону. У зв'язку з цим, повідомляє директор електроавтотрансу Віталій Голутяк, автобуси курсуватимуть по-іншому. Сьогодні і, напевно, що завтра. У нас змінений рух маршруту номер 47. Він тепер їде через село Чукалівку, тобто в досить такий великий об'їзд. І фактично в село Черніїв і далі заїжджає вже від кольця. Маршрут номер 53 також їде цим же маршрутом до села Черніїв до кольця. Маршрут номер 54, відповідно, не може функціонувати, тому що до села Хриплин заїзду немає. І відповідно потреба в маршруті номер 56 відпала, оскільки пасажири цього маршруту можуть скористатися відповідно автобусами 47-го і 53-го маршруту. Відремонтувати дорогу та відновити рух транспорту підрядники обіцяють вже завтра до 20-ї години. Та все залежить від погодних умов.